Формадол. Забудь про головний біль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз з нами на зв'язок виходить Сергій Філімонов. Він є лідером руху «Гонор». Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Тож, ну, я бачив в ваших соцмережах, і тому можу, мені здається, про це говорити, можу про це запитати. Ви фотографували і навіть відео публікували з БМП «Спартан». Чи правильно я розумію, що це ті, на які збирав гроші фонд Сергія Притули? Ну і взагалі, які враження від військових, від наших захисників, від цієї техніки? Цей «Спартан», наскільки мені відомо, ці «Спартани», які наразі є в підрозділі «Гонор», в підрозділі «Вовки да Вінчі», передали по ленд-лізу. Тобто це не «Притула», це не «Порошенко», це британська машина, яка служила британській армії. Ось. Ну, загалом скажу, що машина в хорошій якості, в хорошому стані. Машини швидкі, маневрені, ми їх трошки покращили кращим озброєнням, тобто на них стандартно йде 7,62, ми зробили на них озброєння 12,7 браунінгів, тому ця машина має право на існування в механізованих бригадах, і я думаю, що вона покаже свою ефективність за рахунок маневреності і за рахунок надійності. Ось. Я не знаю, чи це доречний жарт, але я його бачив, що, ну, мабуть, якщо ця техніка британська, то там правий руль. Я про інше запитаю. Ми зараз розуміємо, що зараз, ну, змінилася погода, так, і що зараз мінусова саме температура прийшла на територію України. От з того, що ви бачите, не буду запитувати, на якому саме напрямку ви знаходитесь, але що це змінює щодо того, ну, що це змінює щодо того, як можуть вестися бойові дії? Ну, по-перше, звичайно, всі знають, що важкій техніці дуже важко наступати по ґрунту, який провалюється. Тобто машина, техніка буде грузнути, тому про якийсь масовий наступ техніки полями мови йти не може зараз. Але ви згадаєте 24 лютого, то техніка вся йшла по дорогам. Через це, звичайно, ризик нападу, він залишається, плюс ніхто не відміняє десанти і так далі. Це якщо дивитися з одної сторони, з іншої сторони, якщо ми згадаємо 24 лютого, то у Росії були розмови про 3 дні і візьмемо Київ, а зараз, я думаю, що в них навіть мови не може бути, що вони там за 3 тижні візьмуть Бахмут. Умовно, або навіть до Бахмута далеко, якщо ми будемо казати про Солідар, про маленьке містечко з декількома вулицями, вони і його за 3 тижні не візьмуть. Це особиста моя думка. Тому скажу так, наразі є напружена, відносно напружена обстановка на фронті, це якраз Донецький напрямок. По всім іншим напрямкам все більш-менш спокійно і контрольовано. Ну от, коли ми з вами востаннє спілкувалися, якщо я зараз не помиляюся, то йшлося про те, що ви і ваш підрозділ знаходилися десь у Куп'янську, так? І тоді ми бачили таку дуже ефективну контрнаступальну операцію з боку Збройних сил України. Знаємо про те, що, ну, десь 2% Харківщини залишаються ще окупованими. От про це заявляв голова Харківської УВА серед іншого, так? Що там десь чи то 15, чи то 18 селищ, які в такій сірій зоні знаходяться. Але ми пам'ятаємо, що ворог, ну, по-перше, там кордон російський дуже поруч, і що ворог постійно обстрілює, а саме ці міста, в тому числі Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, такі містечка невеликі на Харківщині. Що ви знаєте про те, що там зараз? Я вам скажу, що за 3 дні після нашого останнього інтерв'ю ми вже були, ми вийшли з Харківської області і дійшли до Луганської. Тобто останні наші бої на тому на Харківському напрямку вже були в Луганській області. Село Новоселівка, по-моєму, воно називається. Ну, це по дорозі на Сватово. Наразі мені відомо, що в нас там є певні успіхи. Я сподіваюся, що все ж таки не за горами і ми побачимо Сватово український флаг. Український прапор.
в принципі, ті хлопці, які знаходяться там, вони досить оптимістично налаштовані, і я от справді чекаю гарних новин звідти. О, ми всі чекаємо на ці новини, тому що Україна має намір звільняти всі свої території, і ЗСУ все для цього роблять щодня, щогодини, так, ну, 24/7. Але от, якщо говорити про сватове криміна на всіх напрямках, от ми чуємо від військових, які виходять до нас в ефір, тільки що ми говорили, скажімо, з військовим, з розвідником Соледара, з-під Соледара, і він розповідав, що ну тактика ворога залишається тою самою, в сенсі, що вони просто валом тіл намагаються захоплювати якісь там 100 метрів, 200 чи 10 і так далі, якусь посадку. Але ж ми розуміємо, що це дуже виснажує наших захисників. То от про що вам говорять ваші побратими, які знаходяться ну на різних, можливо, ділянках, про цей вал тіл, ще його називають трошечки іноді м'ясними атаками. Щодо Бахмуту і того напрямку, я дозволю собі не погодитись з розвідником цим, тому що я досить довго був на тому напрямку, і Білогорівка, і Лисичанськ, і Солідар. В Солідарі я отримав друге поранення на цій війні, і Бахмут. Ми там вели дуже довго бої, і тактика в них була наступ колонами техніки, там, наприклад, згадати Верхньокам'янське, то вони в день могли робити по 3 танкових атаки, по 10 танків в одній, і ми їх палили, а вони йшли далі. Те саме ви всі пам'ятаєте Сіверський Донець, який знаходиться теж на цьому напрямку, і цю переправу. Тобто вони валили технікою. Останні тижні, коли ми були в Бахмуті, в них вже тактика трохи змінилася. Це була розвідка боєм, вони відправляли малу групу. Після цього виявляли вогневі позиції, наносили важкі удари артилерії, авіації і так далі. Наразі там повністю все змінилось, наскільки мені відомо, тому що в мене там досить велика кількість друзів, якраз з тими, з якими ми там і воювали на цьому напрямку. Вони розповідають наступне. Перше, звичайно, це м'ясорубка в плані того, що вагнерівці набрали зеків. Ніхто із російського керівництва, ні Пригожин, ні один чорт там не хоче, щоб ці люди, які там сидять за важкі статті, які пішли і взяли зброю в руки, отримали бойовий досвід, 100% вони зроблять собі запас якоїсь зброї. І потім цих людей повернути в Росію, щоб вони там займалися, ну, самі всі розуміють чим. Тому для них це, звичайно, просто ресурс, який треба списати. В них, я думаю, що одна з задач – це зробити так, щоб ці люди не повернулись живими додому. По моїй інформації, в них тактика наступна. Є певні офіцери досвідчені, які виводять групи цих зеків до рубежу атаки, далі вони сидять, чекають, поки ті йдуть, штурмують, лягають, штурмують, і ну, десь у них виходить займати позиції, десь вони лягають. Ось. Плюс я чув про те, що вони навчилися користуватися приладами нічного бачення, вони добре застосовують маленькі гранатомети, ну там АГСи, РПГ-7 і так далі. І постійно ними користуються. Вони наловчилися кидати воги з дронів. Вони в основному працюють вже легкою артилерією, там 82-м мінометом, 120-м, замість саушок, ті, які були постійно. Хоча, звичайно, і застосовують важку артилерію. Наразі туди ще приїхали десантники. Я думаю, що в них є великі плани з приводу атаки, але ми бачимо. І, в принципі, є, я скажу так, в них є тактика і стратегія, як їм взяти Солідар. Питання тільки в тому, наскільки наша армія буде жертовною в плані того, щоб утримати це місто. Ось. Ну, от з того, що ми розуміємо. Про те, що тактика не змінилася, це трошки неправда. Там тактика зовсім інша, ведення бою. Ну, з того, там що майже не побачиш техніку.
Вибачте, що перебуваю знову. У нас тут трошечки затримка, так ще по звуку. З того, що розуміємо про Соледари, те, що кажуть і військові про це містечко, що дійсно, ну, таким чином вони намагаються і зайти з якось з іншого боку до Бахмута, хоча сам по собі Соледар не є якоюсь стратегічно важливою точкою. Це більше того, говорять про те, що він просто в низині знаходиться. І це також ну, те, що заважає його обороняти. Але, ну, якщо уявити собі, що все-таки ЗСУ будуть змушені відійти від Соледару, хоча ми маємо заяви і з боку Генштабу, і з боку президента Зеленського, так що саме зараз туди мають надійти наші резерви. Що це буде означати для Бахмута? Насправді для Бахмута, це, звичайно, створить додаткових проблем, але набагато більша проблема це буде сполучення з Сіверськом. Сіверськ, Білогорівка, Серебрянка, Григорівка. Оцей напрямок, він може бути відрізаний за рахунок того, що вони візьмуть під вогневий контроль трасу і постачання в ці населені пункти будуть ускладнені. А це, в свою чергу, нам ламає добрий плацдарм для звільнення Лисичанську. Ну і взагалі воно створює певні проблеми. Тобто там може бути погана ситуація, тому Солідар нам дуже треба тримати. По Солідару взагалі, наскільки мені зараз відомо, в нас є погана ситуація в плані того, що чорти змогли зайти на багатоповерхівки, і вони контролюють ті висоти, які там є. Але, наскільки мені відомо, зараз там 46-та бригада дуже добре себе показує, і я сподіваюся, що в них будуть успіхи, і що вони все ж таки зможуть захистити Солідар. Тому що особисто, на мою думку, він важливий. Він важливий. Для сіверського напрямку. Ну от військовий кореспондент Андрій Цаплієнко, він опублікував відео про вуличні бої на околицях Соледару, так, і от вони також підтверджують ваші слова щодо того, що в деякі райони цього міста російські окупанти вже зайшли. Ще хочу з вами поговорити про те, знаєте, от є такі запитання у військових, ну, як це сказати, які вони найчастіше ставлять чи то собі, чи то коли ми розмовляємо в наших ефірах. І от одне з запитань, ми бачимо, наскільки ефективно діє українська артилерія щодо тих місць розташувань особового складу ворогу. Ну, як один з найяскравіших прикладів, це, звісно, Макіївка, оце ПТУ, де були знищені за різними оцінками декілька сотень чмобіків. Також ми бачили це в Запорізькій області, Токмак і так далі, і так далі, і так далі. І от одне з запитань, яке собі ставлять, і ми також, як журналісти, запитуємо у експертів, чому ми, як ви гадаєте, не бачимо подібного у Білорусі, зважаючи на те, що Білорусь залишається таким плацдармом для російських військ, туди прибувають чмобіки, туди прибуває техніка. І от, скажімо, по Росії, по Брянській, Курській області, чи, скажімо, на стратегічному аеродромі Енгельс-2 ми бачимо бавовну, а у Білорусі чомусь ні. От як ви собі це пояснюєте? Ну, по-перше, важливо розуміти, що Білорусь офіційно на нас ще не напала. Звичайно, з їхньої сторони ми знаємо про пуски ракет, ми знаємо про те, що 24 лютого звідти пішли. Але тут питання наступне. У нас насправді була дискусія всередині підрозділу, що якби нам сказали, що треба зайти в Білорусь і там знищити базу з російськими військовими. І тут є, ну, така проста істина, що ті люди, які там знаходяться, якщо білоруси на нас нападуть справді, або Данілов казав, що якщо зі сторони Білорусі підуть війська, то це буде означати війна, якщо я не помиляюсь, саме так він сказав, і що ми тоді дамо їм відсіч. Це одна історія. Зараз напасти, зараз завдати удару, а якщо, наприклад, буде якась помилка і попаде в звичайний дім з цивільними особами в Білорусі.
то ми даємо мотивацію звичайним людям тоді воювати проти нас. Насправді я розділяю ситуацію, що ми маємо бити всюди ворога, де тільки можемо. Можемо в Каспійському морі, можемо там, я не знаю, на кордоні Азербайджану і Арменії знищувати російських солдат. Ми маємо це робити. В Білорусі. Але я думаю, що це політична важка історія, від якої залежить і підтримка інших країн. Тому я думаю, що щось там в Генштабі нашому відомо. Ну так, і ми бачили саме інтерв'ю, яке дуже широко обговорювали, інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, так, і він говорив про те, що, на його думку, другий великий наступ з боку Росії, він неминучий. І здається, як таку ознаку того, що і Захід це розуміє, ми зараз бачимо те, що пришвидшилася підтримка, і в тому числі ми отримуємо нові озброєння, так, нам пообіцяли різні там БМП із США, із Німеччини, вже колісні танки з Франції. Якщо говорити про оце неминучий другий наступ російський, про що, як про це говорять саме військові, як оцінюють те, що може відбутися ваші побратими? Ну, очевидно, що буде другий наступ. І якщо ми не знищимо російський режим Російською імперією під час другого наступу, то буде третій наступ. І скільки б там вони потім не робили, не намагали зробити перемир'я, домовленості і так далі, поки ми не знищимо оту імперську нечисть, то наступи будуть постійно. І дай Бог нам закінчити на нашому поколінні всю цю війну, тому що можна просто подивитися назад, і там всі відповіді є в нашій історії. Так, наступ буде неминучий. По нашій інформації, він готується зі всіх напрямків, в тому числі із Придністров'я, із півночі, із півдня, із сходу. Тому насправді моя особиста оцінка, що наразі українська армія дуже підготовлена, дуже мотивована, що ми десятки, а можливо навіть сотні разів, виходячи з нашого озброєння і досвіду, сильніше від тієї армії, яка була 24 лютого, а у росіян там звичайні деморалізовані мобіки, які для нас будуть легкою здобиччю. І якщо навіть туди підключиться Білорусь, то я думаю, що вони сильної погоди нам не зроблять. Звичайно, ми маємо все одно розуміти, що ворог дуже небезпечний, що у ворога безмежний мобілізаційний ресурс, що вони теж не сидять на місці, вони вчаться робити і свої дрони, атакуючи. Вони все одно будуть робити ракети, вони будуть знаходити для них комплектуючі. Вони в змозі робити техніку і так далі, і тому подібне. Але якщо в нас буде така підтримка, і справді дадуть і танки, і Бредлі, і ракети дальньої дальності на Хаймарси і так далі, то я бачу тільки перемогу. Пане Сергію, от наостанок те, що хочу вас запитати. Звісно, коли ми говоримо про цей другий великий наступ, то це означає, ну не те, що означає, логічно, що далі буде ж велика нова мобілізаційна кампанія. Хтось каже про те, що це буде вже загальна мобілізація в Росії. І от думка є про цих так званих чмобіків. Так, ну чмобіками ми їх називаємо, тому що частково мобілізовані. Що от нібито, якщо чмобік вижив в трьох боях, то він чомусь навчився і вже стає досвідченим бійцем. Чи це справді так? Тому що я, звісно, не є військовим експертом, але мені здається, що це така дарвінівська теорія, вона ну не дуже працює саме щодо боїв, щодо запеклих боїв. Ну, вижив і вижив, там же ж є різні обставини. Чи це означає, що дійсно чмобіки, які пережили м'ясні атаки, то вони будуть більш досвідченими бійцями? Ну, з якої сторони, наприклад, це правда, тому що якщо ти сів в один окоп, потім по тобі постріляли нормальною артилерією, то наступний раз, коли ти будеш сідати в окоп, ти його будеш рити набагато глибше. Те саме, якщо ми кажемо про якихось спецпризначенців, то, звичайно, досвід має
має значення, це якщо в тебе є декілька бойових вихідів, наприклад, у розвідки, то ти знаєш краще, як тобі збиратися, ти знаєш помилки, які не треба робити, ти починаєш тренуватися і так далі, тому подібне. Але все ж таки найголовніше у всьому цьому – це мотивація. У нас мотивація українців, вона зашкалює за рахунок загальної підтримки, за рахунок, ну, правильно сказати, що ми просто працюємо як один організм, хтось забезпечує цей організм, хтось захищає цей організм, хтось думає в цьому організмі. І насправді в нас зараз дуже крута історія. А в Росії людина, яка приїхала незрозуміло куди, незрозуміло за що, і буде бачити смерті, в неї мотивація не з'явиться. Тому я вважаю, що тут перш за все питання мотивації, а мотивація у росіян воювати з українцями, там велика російська імперія, але без їх участі. Коли вони сидять біля телевізора, то вони підтримують війну. Коли вони приїжджають сюди, то вони здаються в полон, вони ховаються і так далі. От ми зараз яку ситуацію бачимо, що Росія воює зеками і воює ЧВКшниками. Вони закінчаться рано чи пізно. Звичайні військові, от чмобіки ці, вони не мають того досвіду, який мають, наприклад, і вагнерівці, вони не мають того досвіду, який мають наші там старі вороги з ДНР, ЛНР, там Спарта і так далі. І ну, вони їх не отримують. Якщо вони будуть вчитися глибше закопуватись, нехай копаються. Нам це менше їх хоронити доведеться, менше валятися, будуть валятися в ямах. Тому я думаю, що якщо ми не підготовленою і не озброєною, так як треба, армію, змогли б перемогти контрактну армію 24 лютого, то зараз підготовлені і озброєні українські армії чмобіки не дуже загрожують. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. І говорячи про те, що нехай вони закопуються глибше, тут треба нагадати цитату одного з ідеологів кремлівського режиму, такого Проханова, який заявив про те, що ну, Росія – це народ-бурундук, народ-хом'як. Так? Тобто ми розуміємо, що саме закопуватися – це найголовніше, що вони мають робити. Сергій Філімонов, лідер руху «Гонор», був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.